заблудить, шок из последителей, пришедшая, что заблудить, шок из последителей, просто цепей с тебя спасти, и за луна в банке сестит в зал. Всех лжить, і то родим легко терпить. Це волна, пам'ять і збір, що всіх людей Богою спасіння дав, вічне життя всіх своїм дарував. Славте Його, Царя Христа, молитися, хай природився. Славте Його, Царя Христа, молитися, хай природився. Хай люди всі славлять Його, вічна до нас Його любов. Слава Христу на небесах, і на землі вирушився. Yeah.